Понад 300 експонатів у селі Крамчанка Тростянецької громади зібрали протягом 2023 року для музейної кімнати. Ідея створити власну історію села під час війни виникла у завідувачки місцевого об'єкту дозвіллєвої роботи Галини Щетініної. Жінка розповідає, усі експонати принесли місцеві мешканці, у яких вони збереглися вдома. От у нас прототип комбайна. От зерно. И потом так же размахивались и зерном, так вот, зерно вымолачивали. Найстаріший експонат, який нині мають у музеї, розповідає завідувачка, це жіноче вбрання. Початок 20-го століття, такі костюми носили наші бабусі, причому були вони різні. От є там, допустим, от є такий от узор. Есть такой. Какие-то свадебные, какие-то были на какой-то праздник отдельно. Есть, вот, допустим, вот это вот, оно как рабочий повсякденночи, как там сказать, так? Ну, они вот отличались. Более современные уже были вот с такими юбками. Вот с такими юбками. Такой вот фартук, застилка у нас называется по-нашему. Юбки они складывали очень интересно. Вот хранились, как хранились юбки. Вот так вот складывали. Гладить очень тяжело. Мають у музейній кімнаті і прототип сучасної праски. Утюги, так, і палка. І то, що вони так, короче, гладили как-то там, вот так вот. Вот. Есть более уже современный утюг с углями. Здесь были угли, нагревалось и гладилось. Кочерга, глечики, різноманітне кухонне приладдя, також такі домашні прилади, як ступа та прядка, які, за словами Галини Щетініної, використовувались на початку минулого століття. Тепер зберігають у музейній кімнаті. У нас навіть є гасло таке. Забудешь рідний край, висохнет твій корінь. Ми повинні пам'ятати свою історію, щоб діти наші пам'ятали, як жили наші прабабусі, прадідусі. Цю лавку прикрасили вишивкою, яку, говорить пані Галина, принесла з власного дому. Покривало то подушки вишивала її мати. Організовують у музейній кімнаті і зустрічі з дітьми. Для їхніх робіт облаштували окрему полицю. Приходят детки, на гуртки у нас приходят, у нас и співают, и танцуют, и все свята мы завжди проводили, конкурсы, игры. Село, говорить пані Галина, розташоване за 15 кілометрів від кордону з Росією. Але попри щоденні вибухи, які чують щодня з прикордоння, мріють розширюватись, аби надбання рідного краю передати нащадкам. Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.